Дякую. Там парламент нущу причисти комода. Там дяба. І не фур латоц копійко пілоряка требу совем. Это паринці на іругам паринц. Утразніче черче. Паринці на упаль. Пенту кэ. Бандиці ну дав саларі бун. Тот і скуп саларі ле. Пожалуй, сделал. Шпесь ли тот. Я не фур нов Витору. Треба сайла сам. Жос мафія! Жос мафія! Жос мафія! Жос мафія! Жос мафія! Жос мафія! Жос мафія!